Вітаю! В ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події понеділка та вихідних від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Після смак свята. Хоча День міста вже відгримів, та приємні миттєвості залишилися в пам'яті. В День міста у Дніпрі на оновленій площі Шевченка виступали всесвітньо відомі музиканти. На одній сцені із солістами театрів Тель-Авіва, Стокгольма, Амстердама виконували твори вітчизняні артисти. Музичні композиції у виконанні духового та симфонічного оркестрів, солістів європейських опер. Долучилися до прекрасного і журналісти «Відкритого». Ще однією святковою локацією День міста стала площа Шевченка. Просто неба, там лунали світові класичні хіти. Диригент і народний артист України Дмитро Логвін каже, готувалися до виступу кілька місяців. Зазначає, музична програма європейська. Ми почали готувати програму, ми обговорювали, какие взять произведения. Нам повезло, что выдающиеся солисты украинские, которые работают во всех оперных и театрах и симфонических оркестрах Европы сегодня, их очень трудно собрать даже по одному. Но именно из-за коронавируса границы закрыты, они все были в Киеве, и они с удовольствием приняли наше приглашение. Поэтому концерт состоялся. На одній сцені з солістами театрів Тель-Авіва, Стокгольма, Амстердама і артисти вітчизняні. Музичні твори лунали у виконанні Міжнародного симфонічного оркестру «Фестиваль», Духовного оркестру Дніпропетровської академії музики імені Грінки та вокального джаз-гурту зі столиці «Мен Саунд». Глядацька зала переповнена. Перед сценою організатори поставили сотні стільців для бажаючих долучитися до прекрасного. А для безпеки на вході проводили всім температурний скринінг. Локація дуже приємна, дуже гарна атмосфера. Бачите, скільки людей зібрало, що в сьогоднішній час приємна несподіванка. І ну, це тішить, знаєте, перед такою публікою гарною. Почуваєш себе як в Європі. От, і також тішить мене, що наші українці ходять на класичну музику, ходять на такі концерти. У програмі лунали твори з найвідоміших скрипкових концертів. Вшанували і пам'ять видатного українського композитора Мирослава Скорика. Для глядачів музиканти виконали його улюблену мелодію. Зачаровані погляди та бурхливі овації. Так глядачі зустрічали зірок світового масштабу. Сьогоднішня програма дуже понравилась. Я вважаю, це знакове событие в житті кожного з нас, в житті всього міста. Такі мероприятия дають можливість людей оцінити вічне, приблизитися к нему. Вони создають позитив, радість і вселяють надежду в будущее. Організація, місце для концерту отлично вибрано. І такої сцени я ніколи взагалі не бачив на відкритому. Ну, у нас, в всяком випадку, точно. Більше всього мені подобалося. Ну, наверное, номера со скрипачами-солистами. У меня дети занимаются музыкой, поэтому мне это наиболее близко. Мелодия Скорика была очень душевная. Класична музика наживо і просто небо лилася на площі Шевченка 1,5 години. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 244-й день народження дніпряни святкували не тільки в середмісті. Святом дихав кожен район Дніпра. Набережна на житловому масиві «Сонячний» – не виключення. Там на містян чекали смаколики на фудкортах, конкурси з призами, виступи аніматорів і цікаві фокуси. На сцені виступали вокальні танцювальні колективи. Родзинка свята, музичний український гурт «Огонь». Його драйвові пісні запалили кожного. Отличне мероприятие в день празднования города. Просто прекрасно. Для деток нам все очень нравится. Сейчас будет чуть посложнее, да, как бы? Очень много, очень большой интертеймент. Вот сегодня у нас друзья всякие, мишки, принцессы. Но нам весело. Мне понравилось родителям, мы как раз в Муране кататься, и мы еще фоткались. Мы видели, как летали
Малювати. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов обурений масштабним святкуванням у Дніпрі. Очільник МОЗ розповів, коли він побачив світлини зі святкового концерту, виникло дуже багато запитань до місцевої влади. На думку Степанова, влада Дніпра точно знає, що таке ковід і які ризики він становить для людей. Посадовець наголосив, проведення настільки масштабних масових заходів в Україні наразі заборонене. Дотриматися в таких умовах соціальної дистанції фактично неможливо. Крім того, дуже часто відвідувачі масових заходів не користуються засобами індивідуального захисту. На Дніпропетровщині зафіксували 80 нових випадків коронавірусної хвороби. Найбільше хворих у Дніпрі та Кривому Розі. Також коронавірусне захворювання діагностували в жителів Апостолівського, П'ятихатського, Криничанського та Синельниківського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині 3342 випадки коронавірусу. Вже подолали недугу понад 1500 людей. В Україні, на щастя, обійшлося без антирекордів. За минулу добу коронавірус підхопили понад 2000 українців, найбільше на Тернопільщині. Бачите, що ситуація залишається достатньо такою напруженою, збільшується кількість нових випадків, збільшується кількість людей, які госпіталізуються. Звичайно, система, медична система в повному обсязі надає всю медичну допомогу, лікують наших громадян, але ще раз хочу наголосити, що можливості системи не безмежні. Тому дуже важливо дотримання правил і рекомендацій, які дає Міністерство охорони здоров'я. Від сьогодні в Україні запрацювали нові зони карантину. В кожній діють різні обмеження. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зокрема, на сьогодні 19 регіонів і місто Київ не відповідають показникам для послаблення карантину. За підсумками засідання, Київ перейшов із жовтої зони до помаранчевої. Дніпропетровщина поки що залишається у зеленому сегменті. Соціально-профілактична робота, допомога сім'ям з непростими життєвими обставинами, робота з дітьми-сиротами. Цей спектр послуг доступний в Центрі соціальних служб для сімей, дітей та молоді Кам'янського. Більше про це знає наша Вікторія Вахрушина. Центр соціальних служб працює в Кам'янському понад 20 років. За цей час отримали потрібну допомогу чи консультацію тисяч людей. У спектрі послуг – психологічна, юридична, медична, гуманітарна та адаптивна підтримка. Кам'янський міський центр здійснює супроводження прийомних сімей ДБСТ. Крім того, що ми надаємо соціальні послуги сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну і головне наше завдання – це, щоб сім'я мала виховувати правильно дітей, щоб діти не виходили з сімей. На сьогодні це дуже гостре питання. Пані Оксана – одна з підопічних центру. 2 роки тому жінка переїхала до Кам'янського із Запоріжжя. Житла не було, тому змушена була притулитися в підвалі. За рекомендацією друзів звернулася до центру соцдопомоги. Жінці дали кімнату в одному з гуртожитків міста. Тепер вона тут мешкає з дитиною. Знайшла роботу та налагодила своє життя. Обратилась я в центр молодежі із-за того, що у мене не було і приписки, і жилля не було. І мені допомогли. Помагали з продуктами, талони давали, і з вещами теж відправляли, далі, ну, хто займається цим. На етапі пошуку житла наша праця з цією родиною не завершилася. Ми працюємо з нею досі. Ну, кожен тиждень, майже кожен день ми з нею спілкуємося, з цією родиною. По різним питанням. Щоденна взаємодія із сім'ями, які опинилися у складних життєвих обставинах, розвиток сімейних форм виховання та різноманітних послуг – такі напрямки роботи центру. Підкреслюють, з кожним роком роботи не меншає. Робота ведеться чітко, планомірно. Незважаючи на те, що були карантини, в цьому році ми понад 600 сімей відвідали за місцем проживання. На сьогоднішній день 80 сімей знаходяться під соціальним супроводом центру. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаю вам гарного настрою та більше позитивних новин.
Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і на все добре!